Допомогти не тільки фізично, але й психологічно. У другому медоб'єднанні Львова спеціалісти з Ізраїлю влаштували для наших лікарів курси для вдосконалення навичок роботи з пацієнтами, які отримали важкі емоційні травми. Це є практичний тренінг, реально практичний тренінг, де нам дають завдання по стресових ситуаціях, то по травмі, психічній травмі. На сьогоднішній день це питання дуже важливо і для лікарів, і для медичних сестер, з метою того, що практично всі люди, наші пацієнти, вони всі мають якийсь певний рівень стресу. Зараз до Львова прибуває багато переселенців з Києва, Одеси та інших міст, куди прилітали ракети. І в цих людей вже є психологічні травми. Навіть сьогодні, коли ми почули повітряну тривогу, то бачили їхню гостру емоційну реакцію. І якщо сімейний лікар може розпізнати цю реакцію і буде знати, як заспокоїти пацієнта, можна обійтися без допомоги психологів. Так само лікарі можуть порадити батькам, як заспокоїти їхніх дітей. Триватиме тренінг 4 дні. Закордонні колеги зазначили, що включили в курси заняття для збереження емоційного стану і самих лікарів. Це важливо, бо лікарі теж можуть отримати емоційну травму. Бо постійно слухаючи від пацієнтів про ті жахіття, які з ними відбувалися, ти й сам починаєш це все переживати. Тому ми навчимо, як розпізнати симптоми такого стану та що робити, щоб і самому зберегти емоційну стабільність. Цю частину ми залишили на останок наших занять. Ці тренінги відбуваються за підтримки благодійного фонду з США. Волонтери кажуть, що активно співпрацюють з нашими медиками з самого початку війни в Україні. Я побачив тут людей, які знають, що роблять. Вони усі працівники тут дуже професійні. Єдине, що їм потрібно, це якісне обладнання, яке дієво використовують у Європі та США. Наприклад, нові ліжка з різноманітним функціоналом для зручності пацієнтів чи систему виклику медсестер, якщо пацієнта буде потрібна допомога. З цим ми можемо допомогти, але все інше тут на високому рівні. І зазначає, що за потреби і надалі залучатимуть закордонних спеціалістів для проведення подібних тренінгів. Вже зараз волонтери збирають додаткові кошти для підтримки наших медзакладів. Додамо, що незабаром у другому медоб'єднанні Львова запрацює центр ментального здоров'я, де діагностуватимуть стан психічного здоров'я, проводитимуть індивідуальну та групову терапію для пацієнтів. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, Правда тут, Львів.